пам'ять героїв битви під Крутами вшановуємо сьогодні. Цей бій для українського народу став своєрідним символом героїзму і самопожертви молодого покоління у боротьбі за незалежність. У 1918 році на залізничній станції Крути у Чернігівській області близько 300 студентів вступили в бій з 6-тисячною армією більшовиків. У нерівній битві вони загинули, але змогли стримати більшовицький наступ на Київ на цілих 4 дні. Це дало змогу укласти Брестський мир між Українською Народною Республікою і державами Четвертого Союзу. Цим документом Україну визнавали самостійною державою із західним кордоном, що існував між Австро-Угорщиною і Росією до 1914 року. А головне, союзники надали Україні військову допомогу. Ну, а в той час, коли курсанти стримували більшовиків під Крутами, прихильники незалежності воювали з більшовиками у середмісті Києва, біля заводу «Арсенал». Саме серед його робітників російські агенти вели антиукраїнську діяльність. Почувши, що з Росії наступають більшовицькі війська, робітники заводу, що діяли під впливом чужонаціональної пропаганди, висунули Центральній Раді ультиматум – передати їм владу та роззброїти українські військові частини. Українська Центральна Рада ці вимоги відхилила і зажадала беззастережної капітуляції заколотників. Ті відмовилися, і після 7 днів боїв повстання більшовицьких агентів придушили війська Симона Петлюри. Але в цей час до Києва вже наближалися більшовицькі загони під командуванням Муравйова, котрі після 5-денного артилерійського обстрілу захопили місто. Проте менше ніж за місяць більшовиків вдалося вигнати з міста завдяки допомозі, якою заручилися у Бресті. Щорічно цього дня біля Арсеналу історики відтворюють події столітньої давнини, але цьогоріч через пандемію реконструкції бою не було. І до обговорення пам'ятної дати, зокрема, вшанування пам'яті героїв Крут, долучаємо історика. Зараз на зв'язку зі студією Олександр Алфьоров. Пане Олександре, вітаємо вас у нашому ефірі. Доброго здоров'я. Отже, для багатьох досі залишається незрозумілим, що приніс цей подвиг для української історії. У когось виникає питання, нащо було 300 чи там трохи більше іти проти кількох тисяч. Нагадайте, що ці 4 дні, які виграли ці хлопці, означали для Української Народної Республіки, яке значення мав подальший Брестський мирний договір? Ну, я це питання розклав як історик і як колишній військовий. В першу чергу у хлопців стояло військове завдання – зупинити на деякий час ворога. Відповідно, вони з цим завданням впоралися абсолютно. Вони перерізали стратегічну лінію напрямку військ більшовицьких. І ми маємо сьогодні твердити, що насправді подвиг був здійснений не через ціну втрат, так, не через ціну виходу молодшого складу тодішньої української армії, а через те, що вони здійснили те, що їм було наказано командуванням – зупинити ворога. І вони з цим впорались. Тому часто я чую, що після зупинки ворога крутянці відступили. Вони відступили стратегічно, вони відійшли, бо далі їхні там цілі стояти не було жодної. І мало того, вони зупинили ворога з мінімальними втратами, що демонструє їхню мотивацію високу, злагодженість офіцерського складу та дій. Що ж хлопці зробили? Ну, 300 на 300, їх там було під 600 людей, насправді, разом з старшими офіцерами. Що вони зробили? Справа в тому, що ситуація 1918 року нагадує сьогоднішній день. У 1917 році в Харкові, який був окупований більшовиками, було проголошено створення Української Народної Республіки РАД. Ну, таке собі ДНР, ЛНР сьогодні, так звані. І от якраз після створення Харківської Української Народної Республіки РАД, через 2 тижні було проголошено, по суті, про створення Української Народної Республіки. І безперечно, що Українська Народна Республіка з центром в Києві вела перемоги з країнами Четвертого Союзу, це Туреччина, Австрія, Болгарія, про мирний договір, і щоб їх визнали і надали військову допомогу. Відповідно, саме час бою під Крутами українська делегація в Брест-Литовському, сьогодні це Білорусія, проводить перемовини. І їм необхідно було сказати, що саме вони є легальною і абсолютно повноваженою дипломатичною місією Української Народної Республіки з центром в Києві,
а не більшовицької Кримської Народної Республіки РАД в центрі в Харкові. І якби хлопці не зупинили більшовиків, більшовики б зайшли в Київ і сказали, ну все, Українська Народна Республіка РАД об'єднана і в Харків, і Київ. Відповідно до цього, все це всі розуміли абсолютно, і тому пішли абсолютно для того, щоб виконати свій обов'язок, який вони і виконали. І ми сьогодні маємо пишатися їхнім подвигом, не через їхній вік, не через втрати, які були, а саме через те, що вони виконали свій військовий обов'язок. Дуже дякуємо вам за те, що в нинішній день ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру, роз'яснили нам ці історичні події і їхню вагу у всьому зрізі нашої складної боротьби за незалежність.